Стати для школярів авторитетним другом. Таке завдання поставив перед собою вчитель Дніпровської школи. Секрет у тому, що учні звертаються до викладача просто Віктор, без по-батькові. У мене в школі та університеті такого не було. Як зараз пам'ятаю, Руслана Романівна, Інна Федорівна, Оксана Васильівна звертатися тільки за ім'ям здавалося неетичним і навіть нахабним. А от Віктор і психологи іншої думки. Про вчителя, його ідею і про те, чи не суперечить взагалі таке спілкування нормам етикету. Аймін Арнаут детальніше. Він чесно зізнається, що соромиться камер, бо не любить привертати увагу до своєї персони. Та ще й називає себе досить незвично, як для вчителя. Я просто Віктор. Звуть його так і самі учні. 20-ро третьокласників. З усіма має таку домовленість. Якщо приходить якийсь інший вчитель, то Віктор Русланович. Якщо ми спілкуємося тет-а-тет або в класі, то ми говоримо Віктор. І це, пояснює вчитель, незвичайна забаганка. Один із хлопців у школі не зміг вимовити його по-батькові Русланович. Тож, аби малий не ламав собі язика, педагог дозволив називати себе Віктором. Відтоді таке звертання підхопили й інші учні. Вони зрозуміли, що до мене можна відноситись як для авторитетного друга. І додає, помітив, стосунки зі школярами дійсно змінилися. Його прохання добре підготувати домашні завдання не ігнорують. Утім, те, що вчителя тішить не менше, діти йому довіряють. І навіть особисте. Що відбувається в сім'ї, наприклад, буває таке, що розповідають. Хто що зробив погано вдома в сім'ї, хто образив сім'ї, що вчора сказала мама. Это хорошо, потому что тогда мы ощущаем, что становимся ближе. Если на самом деле класс – это один коллектив, одна тесная семья, ну, один близкий круг единомышленников. Звертання за ім'ям, говорять психологи, несвідомо сприймається як спілкування на «ти». І секрет такого прийому, каже Максим Реуцький, фахівцям відомий. Зближення на рівні містоімені дозволяє відчувати себе емоційно своїм. Ну, на рівні психологічного віку, скажімо так. Якщо це робить ближче, чому б і ні? Чому ні, нам відповідає Тетяна, а точніше Тетяна Віталіївна. На роботі, каже жінка, спілкується тільки так. Обращення на ви по імені отчеству дуже допомагає дистанціюватися, поставити рамки. Вона – дизайнерка одягу. І тут, каже, важливо, аби все виконувалося чітко та правильно. Тому поведінку в колективі їй диктує робота. У многих дизайнеров, у многих производствах общение идет на «вы» и по имени отчеству, потому что здесь есть уже структура. Обычно в швейке, даже если ты занимаешься уборкой, к тебе будут уважительно относиться и говорить: «Мария Петровна, спасибо». Хороші манери Інна знає все, що завгодно. І як експертка з етикету радить запам'ятати одне єдине правило. До малознайомої або вищої за статусом людини ми звертаємося по батькові і на ви базово. Проте, якщо співрозмовник дозволяє звертатися до нього на ім'я, це не буде помилкою і це не буде проявом неповаги. Також фахівці кажуть, у міжнародному етикеті взагалі не існує норми звертання на «ви» чи «по-батькові». Але в інших країнах говорять, наприклад, «містер» чи «місіс». Я сама, напевне, теж таке спробувала, бо маю досить незвичне «по-батькові» – Ельшанівна. Але поки попрощаюсь так. Аймін Арнаут, Андрій Маронюк, Олександр Довгань, Владислав Смичков та Євген Шпак. Деталі.